Ну, здесь мечтание, что перестать стоять в одной позе, а наконец увидеть свои крылья и оторваться от своего п'єдестала. Оксана розповідає про серію своїх творів під назвою «Про що мріють статуї» і про деякі тонкощі праці. Пікторіальна фотографія, вона дає можливість побачити внутрішній мир чоловіка, його емоції, його чувства навіть, більше чувства, переживання. Увидеть необычное, увидеть нестандартное и передать это зрителю, вот это меня еще привлекает. Оксана Одинець не проста авторка, вона ще й лікар, займається психосоматикою. Її професійні знання переплітаються із художніми. І так вже 20 років. Саме стільки існує студія пікторіальної фотографії Сергія Селезньова. Засновник незвичайної творчої організації розповідає, з чого все починалося, і свої відкриття називає дивами. Я вдруг побачив цікавий ефект в отражающих поверхностях зеркальных и понял, что это эврика. Бывает, не хватает какого-то инструмента. Ну, не обязательно гаечный ключ, а вот такой инструмент, творческого инструмента, идеи какой-то не хватает. Вдруг она раз тебе. Я думаю, так, интересно, как же, в каком жанре можно использовать этот эффект отражающих поверхностей. Сергій поспішає поширити те, до чого дійшов сам, і видає книжки з загадкової техніки живописного фото. В серпні цього року вийшла його нова пікторіальна фотографія. При цьому до своїх художніх досягнень автор ставиться з гумором. Кожен бачить своє. Знаєте, чого залежить? Від того, яким боком я її повішу. На відкритті виставки зібралися не просто друзі, а творчі однодумці. У своїх професіях вони також надають перевагу імпровізації, але тій, що талановито підготована і тому наче закарбовує час. І найважливіша риса любого таланту – це все-таки експеримент і це незвичний погляд на життя, яке нас оточує. Життя цікаве тим, під яким ракурсом ти його побачиш. Метрам і початківцям є чим поділитися на таких зустрічах. Олександра Родіонова, попри молодий вік, вже майстер. Вона – наймолодша членкиня Національної спілки фотохудожників України і гордість свого вчителя. Якщо проєкт, то, звісно, около місяця длиться, поки я обдумую саму ідею, концепцію, звісно, потім ще обробка накладається. Бувають різні ефекти, різні. Через стекло можна фотографувати, рисунок іноді буває. Студія пікторіальної фотографії – цілком волонтерський проєкт, також як фотошкола вихідного дня. Її Сергій Селезньов організував нещодавно. Дехто з його нових учнів вже засвоїв мистецтво живописного фото і взяв участь у цій виставці. Вона триватиме у музеї літературне Придніпров'я протягом місяця. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.